Вітаю, друзі! Це про спорт Тернопільщини. Ми підводимо підсумок тижня, що минав. Тернопільський атлет Олег Кривий тріумфував на турнірі Muscle Contest Ireland, що відбувався 6 квітня у ірландському Лімеріку. Титулований тернополянин під час турніру став переможцем у абсолютній категорії та володарем прокарти IFBB Professional League, яка відкриває йому шлях до виступів у найпрестижніших турнірах світу. Нагадаю, що минулого року Олег Кривий став призером одразу трьох комерційних турнірів. Спершу атлет став другим на турнірі у Бразилії. Згодом у ваговій категорії до 90 кілограмів переміг на змаганнях у Греції, а також посів третє місце на про-турнірі, що відбувався на Мальті. Інформація за повідомленням сайту 20 хвилин. Спортсмени БК «Тернопіль ТНЕО» впродовж 6-8 квітня двічі перемогли на чемпіонаті України з баскетболу. Так баскетболісти відзначили дві виїзні перемоги у матчі проти Кривий Ріг КНУ КДПУ у рамках чергового туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. 6 квітня спортсмени перемогли з рахунком 103-72, а 7-го з рахунком 90-85. Інформація з повідомленням сайту «Тернополяни». Далі до новин футболу. 6 квітня футбольний клуб «Нива Тернопіль» у 18-му турі другої ліги у виїзному поєдинку поступився житомирському «Полісу» з рахунком 2-0. Деталі в огляді матчу. Перший офіційний матч «Ниви» у 2019 році відбувся у Щасливому на Київщині. Матч з житомирянами прийшов на полі зі штучним покриттям. Стартові хвилини зустрічі Полісся на правах господарів провело активніше і на 7-й хвилині екстернополянин Ярослав Захаревич відкрив рахунок, виявившись найспритнішим у штрафному майданчику після подачі з кутового удару. У складі «Ниви» до перерви могли відзначитися Ігор Гатала і Тарас Мороз, але ці спроби виявились невдалими. Загалом більшу частину ігрового часу команди провели у рівній боротьбі. Не надто активно суперники йшли вперед і зі свистком про початок другого тайму. Після перерви «Нива» більше володіла м'ячем і була навіть ближчою для того, щоб зрівняти рахунок. У середині тайму Ігор Бровко вирвався на побачення з воротарем, але кіпер «Житомирян» зіграв надійно, вибивши м'яч з-під ніг у півзахисника. Не використавши свою нагоду, «Нива» пропустила вдруге. Дебютант Остап Ілюк сфолив у штрафному майданчику під час подачі кутового і арбітер вказав на 11-метрову позначку. Механів хоч і вгадав напрямок польоту м'яча, але лідер атак Полісся Шаврін не схибив. На заключних хвилинах «Нива» пішла вперед всіма силами і суперники двічі ледь не скористалися цим. В першому випадку Вадим Хохлов вибив м'яч з пустих воріт, а перед фінальним свистком Механів врятував ворота після виходу сам на сам. Наступний поєдинок 19-го туру другої ліги між футбольним клубом «Нива Тернопіль» та «Нивою» з Вінниці відбудеться у суботу, 13 квітня, на полі зі штучним покриттям СК «Нива» у Вінниці. Початок зустрічі о 15-й годині. Інформація надана прес-службою футбольного клубу «Нива Тернопіль». Це була рубрика про спорт Тернопільщини. Перемог вам на усіх аренах вашого життя!